Спробуємо зробити бамбл з розчинної кави та апельсинового соку. Багато хто робить і каже, що це дуже смачно. Давайте перевіримо. Само собою, нам знадобиться апельсиновий сік. Беремо якийсь хороший і в зручній пляшці. Звісно, нам потрібна хороша розчинна кава. Я, як завжди, беру Нескафе Голд. На жаль, в стіках її тут не знайшлось. Доведеться брати найменшу пачку, тому що іншу каву брати я точно не буду. Рецепт у нас максимально простий. Беремо сік, нам потрібно мілілітрів 300. У мене сік 500 мілілітрів, тому мені доведеться його натопити, як би це не було прикро. Тепер до цього додаємо один стік кави Нескафе Голд. Так, стік ми не купили, я всиплю своєї пачечки. І все, що залишилось, це дуже гарно це діло розбовтати. Наш напій готовий, утворилася ось така пінка. На аромат. Ой, на аромат прям дуже сильно кавовий насправді. Апельсин чомусь навіть не відчувається, давайте скуштуємо. Блін, це дуже смачно. Дуже гарно відчувається насичений солодкавий смак кави. І апельсин його не перебуває, а лише доповнює. Прям дуже смачно. Плюс сік солоденький в мене. І літом такий напій і збудрить, і посмакувати можна чудово.